вечора у прямому ефірі тема дня. Спалахи дифтерії прогнозує Центр здоров'я України. Серед причин ймовірного поширення недуги – низький рівень щеплення. У чому небезпека цього захворювання – про це піде мова далі. І поряд зі мною головний позаштатний дитячий інфекціоніст області Ольга Дивоняк. Вітаю вас. Добрий день. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет наших колег. Другокласники Дарина та Богдар сьогодні отримали щеплення проти дифтерії. У батьків дітей попросили письмову згоду. Крім того, ви ще пишете інформативну згоду, підписуєте, що на сьогоднішній час дитина здорова. Все. Приходять діток, медсестра приводить діток. Двох, трьох, п'ятьох, більше ми не беремо. Дітки міряємо температурку їм, оглядається горлочко, дивиться. Дифтерія – інфекційна хвороба, яка вражає органи ротової порожнини, глотки, а також дихальну систему. Передається недуга при контакті із зараженою людиною. Щоб уникнути епідемії, кількість щепленого населення повинна складати 95%. Згідно календаря щеплень, дорослі повинні раз в 10 років зробити ревакцинацію. Доросле населення не дуже охоче щепиться, тому що вони, можливо, думають, що їх ця небезпека омине. Але так можна думати, якщо людина захищена. А захищена вона може бути тільки, коли вона зробила щеплення. Сімейний лікар Мар'яна Лабик каже, на її дільниці 1,5% батьків відмовляються щепити дітей. На початковій стадії симптоми хвороби схожі на ГРВІ. Згодом починають збільшуватися лімфатичні узли, а на мигдаликах з'являється специфічний наліт. У разі виявлення хвороби інфікованого одразу направляють у стаціонар. Навіть якщо людина вилікується, наслідки не дуже хороші, воно вражає серцевий м'яз, це є міокардит і це вже, так би мовити, на все життя. Відповідно до плану профілактичних щеплень, у перші 12 місяців життя дитина повинна тричі отримати вакцини проти дифтерії. Ревакцинацію проводять у 18 місяців, у 6 та 16 років. Дізнатися, чи щеплена людина, можна у сімейного лікаря. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Пані Ольго, наразі хочемо почути від вас більше про дифтерію. У чому саме небезпека цього захворювання? Насамперед хочу сказати, що дифтерія – це інфекційне захворювання, яке в давні часи викликало, несло за собою дуже високу смертність. Захворювання відомо фактично ще до нашої ери. І якщо ви пам'ятаєте казки Чуковського, 19-20 століття було названо як дифтерит. Назва дифтерія фактично прийшла трошки пізніше. Це інфекційне захворювання, яке викликається дифтерійною паличкою і супроводжується утворенням фібринових нальотів на в місці попадання збудника самого, а саме найчастіше в органах дихальних шляхів – це ротоглотка, це гортань, трахея, також на слизових носа, на слизових ока, шкіри може бути. І супроводжується вираженими проявами інтоксикаціями і ураженням нервової системи, ураженням серцево-судинної системи, ураженням нирок. І, звичайно, що захворювання важке є як для дорослих, так і для дітей, тому що завжди є ризик смерті. До смерті може призвести і саме захворювання, і його наслідки. Тому дуже добре, що в свій час була винайдена вакцина від дифтерії. І якщо порівняти захворюваність, яка була в довакцинальний період, а це було 100 на 100 тисяч населення, і після введення обов'язкової вакцинації захворювання знизилося, найменше вона була в 70-х роках, коли дійсно рівень вакцинації був дуже високий, і захворюваність тоді була 0,02 на 100 тисяч населення. Звичайно, коли менша захворюваність, відповідно, і менша смертність від цієї тяжкої недуги. На жаль, зараз в нас трошки гірша ситуація, тому що є ряд таких моментів, які вплинули на колективний імунітет. Насамперед, це є порушення календаря щеплення дітей. Це і антивакцинальна кампанія, це відсутність ревакцинації дорослого населення, зрештою відсутність зниження частоти захворюваності на саму дифтерію призвело до того, що прошарок вакцинованого або імунного населення, як після вакцинації, так і після хвороби самої, значно зменшився. І тому зараз дійсно медики б'ють на сполох про те, що є дійсно високий ризик підвищення захворюваності на дифтерію.
Тобто саме зараз заговорили про ризики поширення дифтерії. Назвіть, будь ласка, які ще є причини от саме таких невтішних прогнозів? Ну, знову ж таки, це міграція населення. В нас не тільки по Україні мігрує населення, в нас з України мігрує населення в Європу, в Китай, в Африку. І якщо говорити про африканські країни, звичайно, завжди там завжди є вищий ризик захворюваності. І неодноразово було так, що останні випадки дифтерії, які були фіксовані у Європі, вони були завезені з Росії. І, власне, смертний випадок, який був фіксований останній в Європі буквально 3 роки тому, це якраз був випадок, який був у дитини, завезений, завізний випадок. Тобто дитина приїхала з відвідування країн пострадянського простору і захворіла вже безпосередньо в Західній Європі. Але в зв'язку з тим, що лікарі Європи надзвичайно рідко зустрічаються з цим захворюванням, не було вчасно поставлений діагноз, отже не була вчасно введена протидифтерійна сироватка, і дитина загинула. Загинула фактично вже від ускладнень дифтерії. Яка ситуація в нашому регіоні упродовж останніх років? Чи були випадки захворювання? В 2017 році дифтерія в нас не була зафіксована, але були підозрілі випадки і були фактично проводилися обстеження для того, щоб виключити або підтвердити дифтерію. Я хочу нагадати, що підозрілий випадок – це той випадок, який клінічно нагадує дифтерію. І по рекомендаціях ВОЗ у нас розрізняється 3 підходи до постановки діагнозу дифтерії. Це є підозрілий випадок, коли ми маємо клініку захворювання. Це ймовірний випадок, коли ми маємо клініку захворювання і ще плюс епідеміологічний зв'язок з якимось хворим на дифтерію. І підтверджений випадок, коли ми маємо клініку дифтерії і лабораторне підтвердження дифтерії. Як поширюється це захворювання? Це є захворювання, яке поширюється повітряно-краплинним шляхом, тому воно дійсно дуже швидко може поширюватися. І джерело інфекції – є хвора людина, є реконвалесцент, який ще клінічно може бути здоровим, але ще виділяє дифтерійну паличку, і здоровий носій. І, на жаль, тих здорових носіїв припадає надто багато на одного хворого з такою відкритою клінічною формою. 1 до 10 близько по таких постатистиках. Тому, звичайно, ці здорові носії, вони більш такі небезпечні для оточуючого населення. Оскільки виділяють збудник при чханні, при кашлі, зі слиною, фактично з повітрям, то, звичайно, що заразитися можна дуже легко від хворого на дифтерію. Хто саме може заразитися? Заразитися може будь-хто, але захворіти можуть ті, які є неімунними, тобто не вакцинованими від дифтерії, і ті, які не хворіли на дифтерію. Хоча ці хворі, які хворіли на дифтерію, вони можуть протягом життя хворіти ще декілька разів на дифтерію, тому що дифтерійних паличок є декілька видів, і вони виробляють непостійний імунітет, не пожиттєвий імунітет. І загалом після перенесеного захворювання дифтерію рекомендовано хворим через 6 місяців вакцинуватися від дифтерії все рівно, проходити вакцинацію. Ще є термін ревакцинації. Ми поговоримо спочатку про саму клініку захворювання, тому що по вакцинації, згідно нашого календаря щеплень, вакцинація розпочинається зараз у 2-місячному віці, і кожних 2 місяці ми повторюємо її. Перша вакцинація – це 3 щеплення, які йдуть в 2, в 4, в 6 місяців у дитини. Перша ревакцинація – це вже 4-та доза буде 18 місяців, 1,5 року. Далі в нас наступна доза йде в 6 років, тоді, коли дитина готується до поступлення в організований колектив в школу. Далі доза йде в 16 років, тобто через 10 років після 6 років. І після 16 років кожні 10 років для дорослого населення потребує ревакцинації. Хочу сказати, що ревакцинація поняття, це стосується вакцинації у 18 місяців, 6 років, 16 і далі кожних 10 років. Це є те, що нам фактично підсилює, утримує імунітет, фактично наші антитіла проти дифтерії на постійному рівні. Ситуація, яку ми маємо зараз, зокрема прогнози, тобто йде мова про те, що недостатній рівень вакцинації.
Ну, на жаль, так, тому що якщо говорити загальноукраїнські дані, то в нас рівень колективного імунітету коливається від 36% до 45%. Це є дуже низький рівень захищеності, тому що для того, щоб не було шансу дифтерійної палички реалізувати себе фактично в хворобу, колективний імунітет має мати рівень 95%. Тому, звичайно, працювати і працювати, як з дитячим населенням, так і особливо з дорослим населенням. Тому що в нас дійсно дуже критична ситуація з дорослим населенням. Хочу сказати, що в нас зараз є вакцина в нашому розпорядженні для дорослого населення, АДПМ. І всі бажаючі можуть вакцинуватися фактично в поліклініках, в сімейного лікаря, тому що на це розраховано. І вакцина є за державний кошт. Тому хто не знає свого вакцинального анамнезу, він може з'ясувати це в свого сімейного лікаря. Або ж можна зробити серологічне обстеження на виявлення титру антитіл до дифтерійної палички. Такі обстеження можна зробити в нашому обласному лабораторному центрі. Титр, рівень імуноглобулінів G до дифтерії. Можна робити і до дифтерії, до правця. І, звичайно, що якщо вони будуть нульові, щеплюватися потрібно негайно. Вакцина, яка застосовується для ревакцинації дорослого населення, це є вакцина, яка одночасно імунізує і від дифтерії, і від правця, тому, звичайно, ну, в будь-якому випадку ми будемо виграші від того. Якщо людина не хоче вакцинуватися, в неї є свої висновки щодо вакцинації, що б ви сказали в такому випадку? Вона підставляє під ризик своє життя, тому що дійсно дифтерія – тяжке захворювання. Я, можливо, декілька слів скажу про клініку захворювання і зможу переконати тих людей, які не хочуть вакцинуватися. Як я вже говорила, дифтерія найчастіше подібна, ну, характеризується утворенням плівок на в місці тих в дихальних шляхах, в ротоглотці, тобто там, де проникає збудник. І характеризується утворенням плівок на слизових органів. І, звичайно, що найчастіше зустрічається дифтерія ротоглотки по частоті своїй. І вона дійсно нагадує, може нагадувати ангіну. Але якщо ангіна, фактично, це те захворювання, яке дуже легко лікується антибіотиками, але обов'язково мусить бути призначення антибіотиків, то, на жаль, дифтерія ротоглотки, вона призводить до того, що є не тільки ураження самих слизових ротоглотки і утворення плівки специфічної, вона є біло-сірого кольору, слизові специфічно гіперемовані синюшнім відтінком, набряк слизових ротоглотки є, незвичайний запах з рота, такий от приторний запах рота, є виражені прояви інтоксикації, є, може бути субфебрильна температура тіла, фебрильна температура тіла, слабкість може бути. Якщо є токсичні форми дифтерії, вони можуть супроводжуватися набряком підшкірно-жирової клітки вини шиї, але в таких випадках дуже часто йдуть ускладнення при дифтерії. Це є ураження серцевого м'яза, яке призводить до так званий міокардит. І, власне, міокардит по своїй тяжкості, він дуже швидко може призвести до смерті хворого. Міокардит може виникати як на першому-другому тижні хвороби, так і пізні міокардити, це другий, четвертий тижні хвороби. Власне, ранні міокардити надають надзвичайно високу частоту смерті, тому що дуже тяжко лікується, дуже швидко призводять до серцево-судинної недостатності і призводять до летального виходу з хвороби. Також, звичайно, ще з одним таких дуже тяжких ускладнень – це інфекційно-токсичний шок. Чим більша плівка на мигдаликах, особливо, якщо вона виходить за межі мигдаликів, якщо дифтерія супроводжується набряком підшкірно-жирової клітки вини шиї, то, звичайно, в такі хворі дуже часто мають інфекційно-токсичний шок, тому що плівка дуже тісно прилягає до підлеглих тканин, і екзотоксин самого збудника має можливість всмоктуватися в кров і спричиняти такі негативні впливи на нервову систему, на серцево-судинну систему. І, звичайно, що це збільшує ризик смерті. Є ще дифтерія гортані, дифтерія трахеї. Якщо можна сказати, що ілюзорно думати про те, що вона проходить легше, тому що не такі виражені прояви інтоксикації, але, власне, дифтерія гортані і дифтерія трахеї небезпечна тим, що ці плівки, які утворюються, вони можуть легко обтурувати дихальну трубку і призвести до фактично до смерті хворого через те, що дитина не буде мати чим дихати. Це так званий круп,
дифтерійний круп. Якщо ви пам'ятаєте старі фільми, радянські фільми, яких було показано, як лікар трубочкою відсмоктує плівку з горла дитини. Таке колись було, таке лікування, до того часу, поки не було винайдено проти дифтерійної сироватки. Але так чи інакше, дифтерія – дуже тяжка хвороба. І я, можливо, декілька слів ще скажу про ту епідемію дифтерії, яка в нас була в 1991 року по 1995 рік. Власне, в той період захворіло дуже велика кількість людей – 19 тисяч, і серед них померлих було 696 випадків. І це якраз випало на той час, коли я вчилася у Львові, і практично в інфекційній лікарні не було дня, щоб не поступали хворі зі всієї Львівської області, особливо з дальніх районів, як і з дальніх районів, так, в принципі, і з міста Львова. І дійсно, тоді була дуже висока смертність, тому що хворі, які поступали, вони зазвичай були не щеплені, вони тяжко переносили захворюваність, але тоді хоч в арсеналі медиків була протидифтерійна сироватка, а ми зараз не маємо її. Ми не маємо протидифтерійної сироватки не тільки на теренах Тернопільської області, ми не маємо протидифтерійної сироватки на теренах України. І це буде дуже велика проблема. Тому фактично лікувати не буде чим. Які причини були тоді такої епідемії? Ще раз наголошую, це є насамперед антивакцинальна кампанія. Це те, що батьки ведуться на якісь розмови, що неякісні вакцини. Повірте, що не так багато заводів у всьому світі, які виробляють вакцини. Вони проходять ліцензування, всі вакцини проходять дуже ретельну перевірку. Це неможливо підробити вакцини. І якщо боятися якихось неблагоприємних побічних проявів після вакцинації, то це нерозумно, це не мудро, тому що треба боятися самої хвороби. Адже хвороба набагато небезпечніша, незрівнянно небезпечніша, ніж будь-які найтяжчі прояви після любої вакцинації. Ми продовжуємо за мить, а наразі я пропоную переглянути сюжет. Буде йти мова про те, як ставляться у Тернополі до вакцинації. Температура 38, слабкість, нездужання і наліт в області Мигдалин. За основними ознаками, дифтерія схожа на ангіну. Лікарі кажуть, причиною епідемії може стати халатність людей до власного здоров'я. Адже останні роки показали, люди масово відмовляються від щеплення, а дифтерія – це вакцино-керована інфекція. Тернопільські батьки про прогнози спалаху дифтерії чули, кажуть, вакцинують дітей вчасно, проте вакцині довіряють не усі. Робили поліомієліту, дифтерії, правцяну, цей весь набір. Три рази робили. Ви знаєте, що прогнозують спалахи дифтерії? Знаємо. Але ви вже імунітет? Ми вже маємо імунітет, тому ми вже ставимося до того спокійно. Якщо вакцинації справжні, не підроблені, так. Але якщо вони можуть занести шкоду, то це. А як перевірити? Перевірити? По-перше, повинна бути совість у лікарів, які приймають, і ті, які їм відпускають. Я за вакцинацію, в нас в дитини є всі вакцини. Ви чули щось, що прогнозують спалахи дифтерії? Так, я чула, але, чесно кажучи, ми за це не переживаємо, ми робили прививки за кордоном. Робила і буду робити. А КДП скільки разів робили? Ми купляли самі вакцину, комплексну гексаксим, вже одну дозу зробили, а ще дві будемо. А чому самі, чому не зверталися до дільничого? Страшно, не знаємо, чогось я так питала, кого зустрічала, молодих мам, не знаю, взяли на себе відповідальність. Дифтерія – набагато небезпечніша хвороба, ніж кір. І якщо у 90-ті саме тоді були останні фіксування епідемії, хвороба вважалася дитячою, то наступні спалахи можуть трапитися у дорослих, кажуть медики. Дифтерію, як і інші бактерійні інфекції, важливо діагностувати у перші дні. При підйомах температури вашої дитини, які супроводжуються змінами в ротоглотці, тобто гострим тонзилітом, ви повинні бути оглянути своїм дільничим педіатром для того, щоб виключити в першу чергу небезпечне захворювання, таке як дифтерія. Повинні бути проведені такі обстеження, як мазочок з носа та мазочок з зіву на БЛ. Вакцини від дифтерії достатньо для усього населення області. Отримати імунітет від хвороби можна безкоштовно у свого сімейного лікаря. А от з сироваткою від дифтерії для тих, хто вже захворів, не так все просто. Її в Україні наразі немає.
Отож, продовжуємо нашу розмову. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, ще більше про діагностування цього захворювання. Насамперед, дифтерію ми підозрюємо по клінічних ознаках. Тобто, якщо у дитини є температура і зміни в ротоглотці, тобто є гіперемія з специфічним синюшним відтінком, є нальоти або немає нальотів, але є набряк слизових, нальоти можуть бути на самих мигдаликах, можуть виходити за межі мигдаликів. Звичайно, в таких випадках ми підозрюємо дифтерію. І зрештою, щоб ми не пропустили дифтерію, кожна дитина, яка хворіє тонзилітом будь-якої етіології, чи це стрептококовий тонзиліт, чи це інфекційний мононуклеоз, чи це скарлатина, чи це якась грибкова ангіна, чи навіть може бути ангіна при лейкозі, в будь-яких випадках проводяться обстеження. Підтвердити лабораторну дифтерію ми можемо трьома, навіть зараз в даний час ми можемо чотирма методами. Насамперед, це бактеріоскопія мазка, коли береться мазочок з носа, зіву, і буквально за 2-3 години ми будемо бачити, чи там є паличка подібна на дифтерію. Є бактеріологічний метод обстеження. Це тоді, коли ми знову ж той самий мазок, який ми брали з носа, з ротоглотки, або, скажімо, де ми бачимо таку плівку, яка подібна на дифтерійну плівку, і ми можемо її сіяти на специфічне середовище, і через 72 години нам можуть сказати вже лікарі-бактеріологи, так, це є дифтерійна паличка. Третій метод – це є серологічне обстеження, коли ми спостерігаємо наростання титру антитіл до дифтерійної палички. Від початку хвороби до принаймні через 2 тижні титр антитіл має нарости більше як в 4 рази. І більш сучасний метод дослідження – це є полімеразна ланцюгова реакція мазка з ротової порожнини, з носа, де ми можемо буквально теж за декілька годин після певних проведення певних обстежень сказати, що там є в ротоглотці чи в будь-якому іншому місці ураження є дифтерійна паличка. Але, звичайно, що на цей період це все-таки йде час. І якщо ми бачимо, що є у хворого є клініка дифтерії, ми не можемо навіть чекати і на ці дослідження, а повинні вводити протидифтерійну сироватку не пізніше 2 годин з моменту госпіталізації і постановки діагноза. І тому, власне, в тому проблема, що ми не маємо цієї протидифтерійної сироватки, і ми наражаємо пацієнта на небезпеку. Чим пізніше введена сироватка, тим більший ризик летального виходу. Тому що той токсин, який вже попав в кров, який зв'язався з тканинами, він фактично недосяжний до протидифтерійної сироватки. А по лікуванні протидифтерійна сироватка – це перше, що ми повинні ввести. Якщо колись в нас не було з тим проблем, то якраз зараз, останніх 3-4 роки, в нас є великий дефіцит не тільки по області, а по Україні загалом є дефіцит протидифтерійної сироватки. Тобто великі ризики наразі з тим, що немає вакцини, тобто немає сироватки. Що робити, на вашу думку? Ну, насамперед, треба вакцинуватися. Вакцинуватися, тому що якщо у нас буде велика кількість вакцинованих людей, хвороба як дифтерія просто не зможе себе реалізувати. Тому що дифтерійна паличка по великому рахунку не буде мати за що вчепитися. Якщо ми будемо мати імунітет до дифтерії, і якщо буде загальний імунітет високий, хоча б 90%, я вже не кажу 95%, як по вузівських стандартах, то, звичайно, ми будемо мати хороший імунітет колективний, і ми не будемо мати навіть такого поняття, як носійство дифтерійної палички. Але враховуючи теперішню ситуацію, нам ця сироватка є необхідна? Нам потрібна сироватка так само, як і вакцина. Тому що ми завжди повинні бути на сторожі, і якщо є якась підозра на дифтерію, звичайно, що для держави необхідна і для кожної клініки необхідна протидифтерійна сироватка. Наразі ми маємо вакцину, і тому ми не можемо опускати цей шанс і обов'язково повинні щеплювати і дітей, і проводити ревакцинацію дорослого населення. І тому я заохочую батьків, заохочую доросле населення провести вакцинацію, провести ревакцинацію і дбати про своє здоров'я. Розкажіть ще, що роблять у разі виявлення дифтерії? В разі виявлення дифтерії хворого госпіталізують, тому що це і по життєвих показах, і водночас його як хворого потрібно ізолювати від інших членів сім'ї, членів колективу.
А контактних, які контактували фактично з хворим, для них їм проводять обстеження, їм теж проводять бактеріологічне обстеження мазочки на бацилу дифтерійну. І при виявленні такої бацили обов'язково проводиться антибіотикотерапія, тому що це вже вважається носійство. Антибіотикотерапія для того, щоб не розмножувався збудник і з носійства не перейшло в гостру форму хвороби. Ті контактні, які не виділяють цієї дифтерійної палички і не мають, фактично в анамнезі не мають вакцинації, вони підлягають терміновій вакцинації для того, щоб хвороба себе не реалізувала. А на які ознаки насамперед варто звернути увагу? Ще раз наголошую, що насамперед ми маємо звернути увагу на підйом температури, субфебрильних цифр, фебрильних цифр, в залежності від того, яка буде величина плівки, наявність змін в ротоглотці або в носі, на голос дитини, тому що якщо ми маємо дифтерію гортані або трахеї, то змінюється голос дитини, він стає хриплим. Це будуть ознаки ларингіту, гавкаючий кашель, хриплий голос, порушення вдоху, задишка, втягнення міжреберних проміжків. От при дифтерії ротоглотки нальоти, температура, загальні прояви інтоксикації виражені, незначні болі при ковтанні і загалом загальна слабість, загальне нездужання. Я дуже дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головним позаштатним дитячим інфекціоністом області Ольгою Дивоняк. До зустрічі в ефірі.